esses dois, se fosse primar, eu pôr o sul ou caraguir, né? Então, tô com a idade toda, mas eu fui assim. Можу дати копії і виписки історії хвороби, щоб там оригінали будуть надані ним безпосередньо на цю дитину. А де він перебуває? Бачить, мені невідомо. Він мені скинув документи, копії, він сказав, що він хворіє, в нього запалення на ним. Більш детальна інформація, де надана ним на наступному засіданні. На даний час він подумав, що хворіє. Значно, що продовжити курс лікування, курс лікування продовжує, лікується, документ на даному сумі. Ну така копія, оригінал, тут нам даремо. Можна, ваша чесно, можна, я запитаю, з якого часу його лікарня? Написано 22.01, перебуваюся до цього дня. 28.01, а далі. Дальше так немає. Можна сказати?